У минулому випуску «Алексінформ» ми розповідали про сесію Запорізької міськради та мітинги, які передували початку засідання. У наступному сюжеті – про рішення, які проголосували депутати. За розгляд порядку денного депутати взялися близько 5-ї години вечора, але голосували швидко, деякі питання – блоками. Ми виділяємо 30 мільйонів гривень на субсидію «Електротранса» та льготні перевозчики. Ми перерозподіляємо гроші по департаменту інфраструктури, знімається 72,5 мільйона гривень з ремонту дороги на набережній і направляється на ті аварійні першочергові участки в місті по районам міста. Тобто кожен район міста десь отримає порядка 10 мільйонів гривень на середній і на ямочний ремонт. Кажуть, аварійність на набережній усунули, а закінчення ремонтних робіт переносять на наступний рік. Також цією сесією депутати ухвалили рішення про виділення 50 земельних ділянок сім'ям загиблих учасників АТО. Суттєвий перерозподіл коштів депутати здійснили всередині програми розвитку та утримання ЖКГ міста. 2,2 мільйони гривень направлять на закупівлю вкрадених лічильників тепла та ремонт і повірку існуючих. Майже 10 мільйонів знімають з заміни трубопроводу у парку «Дубовий гай». Ці роботи КП «Водоканал» здійснить за власні кошти. А 10 мільйонів, які зняли, підуть на закупівлю 4 екскаваторів, що використовуються для усунення аварійних ситуацій. Найбільша сума – 27 мільйонів гривень у якості фінансової допомоги – буде виділена із міського бюджету концерну «Міські теплові мережі». Це сума на 3 місяці – іюнь, іюль і август, необхідна для того, щоб люди, ну, в первую очередь, люди получили заработную плату, потому как на нее не хватает денег. Это оплата на сегодняшний день подписанного договора реструктуризации с НАК «Нафтогазом» за долги по газу за прошлые годы. И это по мировой угоде между концерном «Городские тепловые сети» и «Водоканалом». Это 6 миллионов гривен за прошлые годы неоплата потребленной воды. На сесії перед депутатами виступив заступник начальника головного управління Національної поліції у Запорізькій області із проханням пришвидшити реалізацію програми «Безпечне місто», яка передбачає установку камер спостереження на вулицях міста. Злочини на території Запоріжжя саме більше – це вулиця, де проходять ці злочини. Це масові заходи, це парки, це сквери, це розвлекательні комплекси, це набережна. Нам потрібно в теперішній час побистріше зробити безпечне містечко. Депутати підтримали питання щодо збільшення фінансування необхідних заходів. Так, із міського бюджету виділили 21 мільйон гривень на реалізацію програми «Безпечне місто». Сесія міськради закінчилася о 7-й годині вечора.